Воїн Пасанкари з Коломиї, відомий на Прикарпатті майстер народного мистецтва Олег Кіращук, ще весною минулого року записався у добровольці. Наприкінці січня отримав поранення в голову. Зараз воїн Пасанкар вдома та буквально за тиждень знову збирається на війну. Історія творчого захисника від Мар'яни Мацьків. Член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, член Всеукраїнської ради з вивчення і відродження писанкарства, лауреат обласної премії імені Ярослава Лукавецького. Писанкар Олег Кіращук був активним учасником Революції Гідності. Коли на Донбас прийшли російські окупанти, він без роздумів записався у добровольці. Тепер він боєць гірсько-піхотної 128-ї бригади. Так люблю жартувати, що в мене совість, вона вміє пилити краще за жінку, що... На початках у нас армія практично слабенька була, гинули хлопці, так на Майдані, Небесна Сотня, так само на Сході гинули молоді хлопці. Я думаю, старий діду вже, діти більш-менш забезпечені, хлопців треба було міняти, розумію, що стільки місяців підряд воювати хлопці не можуть, їх треба просто поміняти. Спочатку добровольчий батальйон попадався навесні, а далі... Коли постало питання служити де, чи в добровольчому батальйоні, чи в Збройних силах, так подумав, боже мій, щось станеться, там поранення, чи вб'ють, сім'я нічого не тримає, якщо я буду в добровольчому батальйоні служити. Тому думаю, ні, краще все-таки піду в Збройні сили, пішу на воєнкомат. І так я опинився в армії. Майже весь час свого перебування в зоні АТО Олег провів в арт-дивізіоні. А в останні дні січня встиг побути розвідником на передовій у Вуглегірську, який кишів терористами. Саме там писанкар з Коломиї мав перший у житті бій. З того боку тут ми чули, що нова техніка прибуває. Ми розуміли, що ми там довго не протримаємося. І це останній бій. Прорвались танки російські. Наш старенький танчик виїхав на позицію, який завжди благополучно відбивав атаки. Там була історія, що біля нас він підбив два російські танки. То на цей раз він виїхав, хотів стрільнути, і заклинала пушка. І все одно тоді пішло вже не так, як не по плану. І що, так я казав, хто живий був з 13-го батальйону, встигли відступити. Наша охоронника була з нами, тому що ми робили іншу роботу, вони просто нас охороняли, але вже коли почався бій, ми разом відбивалися, вже там вже було не... Ми зрозуміли, що наші функції на цьому закінчені. Охорона наша не втекла. Вони відступили, нам крикнули, що прорвались танки, а ми на сторону дивилися там трошечки. І кілька секунд замешкались. Коли охорона відступила, ми бачили танки, що нас просто об'їхали з різних боків. Танкісти бачили, що купка солдат побігла до лісу, охорона наша. Значить, тут нікого вже нема. Об'їхали і опинилися так, що ми опинилися позаду них. Далі приїхала піхота. Ми з напарником, ми пам'ятали, що ми 128-ї бригади залізної, не тікали, вступили в бій. Так, вдвох. Досить вдало ми відстрілялися, вони злякалися, що у нас тут, напевно, багато, раз ми таке геройське так лупимо, що, можливо, у нас тут багато, не поховались. А до речі, за якусь хвилину до цього в мене вже в руках була граната, ми вже хотіли підриватися просто. Я хотів козацький марш на телефоні включити. То там зараз смішно так згадувати, але тоді це було так, це було так сентиментально. Власне, вирішили, щоб надійшла піхота, якось закинув гранату назад в кишеню, думаю, проти танка з автомата не підеш, думаю, все, приїхали. Піхота відстрілялась і коли побачили, звідки ми стріляємо, розвернули на нас, бачите, повернули, видно, що були, зараз будуть стріляти. То це, власне, секунду останню, то я встиг вискочити з окопа, крикнув напарникові, що я знайшов таку гарне таке місце, що можна було проповзти. Випусли мене, я не був поранений на той час. Це ми виповзли звідти. На щастя, піхота, власне, кажу, вони думали, що там якісь спеці сидять, вони не знали, скільки нас там є. І ми через Зеленку з напарником благополучно вибралися з тої зони. По дорозі розвідники зустрілися з 13-м батальйоном. Із засідки по них вдарили з гранатомета. Олег отримав осколкове поранення в голову. Бійці встигли відступити. Того дня Бог був, ангел-охоронець був постійно зі мною. Тому що і перед цим були такі історії, що я вже думав, все, просто виходу вже нема, будемо помирати. І тут осколок знову ж таки попав саме сюди в кістку. Не в вухо, не в скроню там. Неподалік у 4-поверховому будинку дислокувався міліцейський батальйон «Світязь». Тож бійці разом з пораненим Олегом вирішили йти до побратимів. Підійшли до «Світязя», залягли метрів 200, десь туди було до будинка.
Це вже забинтований в крові, такий там це заліг, і питаю командира розвідки, чому ми лежимо. Ну, кажу, батальйон є, бачимо, там солдати ходять. А командир розвідки каже, ти знаєш, каже, там вже може, це вже може і не наш будинок, вже може, це може бути сепаратом всередині. І що, кажу, в мене є граната. Ну, він зрозумів, що в мене є граната, я йду з гранати туди, якщо я підриваюся, значить там сепаратисти, якщо ні. Це не був геройський вчинок, це просто треба було виживати, що там не було куди діватися просто. Кажу, добре, залишай автомат біля мене, і я залишив автомат біля нього. Сам, у мене такий був у мене одяг наполовину такий цивільний, там штани ватні такі, що так здалеку тяжко було зрозуміти, чи це солдат, чи я був без автомата, ну, з гранатами в руках, гранат не видно. І я вже притворився таким п'яненьким, туди заходжу у світість, дивлюсь наші, я підійшов, кажу, хлопці, кажу, зараз тут будуть хлопці заходити з 13-го батальйону, не стріляти. Вже вночі світість почали обстрілювати з танків і мінометів. Поранений коломиянин дивом вибрався з оточення, під ранок дійшов до Дебальцевого. Звідти наші військові відправили його у харківський госпіталь. Через кілька днів він вже був у Львові. Після 2 тижнів лікування нарешті приїхав додому. Та замість того, аби відпочивати, боєць почав писати писанку, присвячену своєму ангелу-охоронцю. Каже, якби не він, то навряд чи сидів би зараз тут. За півроку я постійно чув, що за мене моляться, що біля мене дійсно є ангел. Хочу намалювати тут, зобразити ангела, який оберігає, бо такі гарні квіти будуть, ніби як дерево життя. Вона квітка тато, мама, ніби маленькі квіточки, там діти. А навколо них мають бути буряни такі, ну гарні декоративні, але тим не менше буряни. От. І ангел просто доглядає за цими квітами, береже їх, щоб буряни там не наробили їм шкоди. У мене, до речі, ескізів було більше. Я в Угличку в блокнотик загубив, там було більше ескізів, зараз, напевно, десь все перерозглядають, і що за схеми. Аби завершити писанку, Олег має менше тижня, адже знову збирається в зону АТО. Просто не любить давати задню, ділиться воїн-писанкар. Тим паче, там його чекають побратими. Має що сказати боєць і тим, хто ховається від мобілізації. Коли півроку ми вже в АТО повоювали, так само мене трошечки почав злитися, що як почув, що от наші починають ховатися, бігати, розбігатися. Я йшов замінити хлопців. Ну, ми чекали, щоб тепер нас пора замінити. Півроку це дуже важко. Під обстрілами, в бліндажах жити. Як я завжди кажу, не треба війни. Просто в бліндажі пожити півроку в полі. Прикриваються. Ну, там гарно так, у них версія така, я скажу, одна із версій. Ми не хочемо захищати цю владу. Вас ніхто не наймає до президента в охорону. Захищати треба державу. Нам так само там на передовій ми прекрасно розуміємо, що за нашими спинами не тільки наш народ, і є влада, якою ми не завжди задоволені. Ну, тим не менше, це не значить, що треба зараз залишити позиції. Скажіть чесно, страшно. Ну, я би сказав іншим словом, просто не хочу на камеру. І фізично, і психологічно Олег Кірашчук знову готовий до оборони батьківщини. У середині липня його демобілізують. От тоді вже й він повернеться до улюбленої справи – писанкарства.